Отче, помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройця, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься істини немочі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Буду за нас турботі, визволю його і прославлю його, новим життям обдарую його і дам йому спасіння моє. Господи Боже наш, ти всемогутній, володієш небом і землею, дбаєш навіть та найменше творіння Твоє, щиро благаємо Тебе, що Твоє небесне благословення на автомобіль цей і на тих, хто буде керувати ним і знаходитись в ньому, подорожуючи дорогами життя цього тимчасового. Коли мене навіть дивує, що звідки вистачає стільки сил і енергії, щоб допомагати практично всім, хто звертається. Тому я бажаю всім вам Божої допомоги, сили натхнення і надалі допомагати хворим, коли вони потребують вашої допомоги, особливо в час хвороби. І сьогодні ми хочемо подякувати Інні Володимирівні на знак нашої подяки, тому цю благословенну грамоту. А також Ігор Петрович. Вас також Трофиму. Це ж сьогодні на згадку. Як знак Божого благословення вам на подальшу гідну працю. Жертовну працю. Насправді. Нехай Господь допомагає. Кожного дня люди стикаються з проблемою для того, щоб перевезти своїх рідних, дітей, хворих. І ми, як церква, взяли на себе цю нішу, допомагаємо людям, в яких складні стани. Насамперед, це діти, хворі з ДЦП, зі СМА, з різними генетичними захворюваннями. І дуже часто ці родини вже, наскільки фінансово, не в змозі оплатити такі дороговартісні перевезення, що вони просто не можуть перевозити таких дітей. І це велика проблема, особливо це стосується сіл далеких від лікарень, від Києва, від обласних центрів. Дуже часто люди не мають змоги і везуть звичайною машиною, що потім призводить або до травматичності більшої, або дитина дуже довго відходить після таких перевезень. Тому ми сьогодні освятили цей другий вже борт, більш кращий, більший, сучасніший, зі всім необхідним обладнанням. І будемо надалі допомагати людям в таке вирішення їхніх проблем. Сьогодні ми поїдемо в Варшаву, звідки будемо забирати дівчину, в якої там на 9-му місяці лопнула аневризма, кисарили її, дитину врятували, але вона в тяжкому стані. Ми зараз їх будемо переправляти в Україну. Якби це було перевезення платне, то людям прийшлося б заплатити більше 7 тисяч євро, що є вже непідйомною сумою, наприклад, для цієї родини, бо вона вже з червня місяця знаходиться на платному лікуванні в Варшаві. Машина обладнана всім необхідним для транспортування. У нас є такі зручні, класні ніші. Ми їх вибирали дуже довго, вони ергономічні, вони насправді для дальніх поїздок саме дуже добрі. Тут навіть пневмо-спинальною підтримкою цей відсік для голови. Інфузомат, це не для медичних цілих ми їх використовуємо, це коли потрібно вводити харчування через зонд в дорозі, це дуже зручно, тут вставляється шприц і, ну, і дозовано подається саме та кількість їжі, яка потрібна для дітей, бо дуже багато наших діток, вони знаходяться на зондовому харчуванні, а коли ти в дорозі, їх просто там стати і з шприца руками подавати їжу, просто, ну, небезпечно, навіть я би сказав. У нас є монітор пацієнта, який показує основні потрібні нам параметри, це тиск, пульс і рівень кисню в крові. Цього дуже достатньо для того, щоб транспортувати людину. Також у нас є тут і аспіраційне обладнання, і киснева підтримка. У нас є балони, у нас є і легенький алюмінієвий балон, яким можна
коли ти десь йдеш там з місця на місце, чи там з дому, наприклад, до швидкої довести, то ми його використовуємо, він легенький, і плюс є весь комплекс. Вже решта обладнання під час дороги. Взагалі, наш запас кисню складає, ну, зараз у нас є в наявності, більше 40 літрів ми маємо балонів, більше, ніж на 40 літрів, чого достатньо для транспортування важкохворих людей на досить далекій відстані. Плюсом цієї машини є те, що ми маємо ще отут додаткове місце, на якому може сідати ще хтось, і маємо отут, наприклад, для супроводжуючого, з хтось, хто з родичів їде, він собі сидить тут. Тобто крісло це теж так назад подається, і комфортно сидіти, і на великій відстані їздити.